Доброго ранку, Україно! Льоша, привіт! Добрий ранок, шановна. Боже, як він це красиво сказав. До речі, про шановну. Я зараз скажу, але спочатку нагадаю, який у нас сьогодні день, тому що, може, хтось забув. Сьогодні середа, 26 жовтня, і ми вітаємо вас у студії «Світанку». Вчора читала ще мемчик про українців, які говорять слово «шановна» чи «шановний» з такою виразністю, що зразу зрозуміло, що ти аніяк не шановний, що тобі зараз просто хана. Ти теж до мене так звернувся? Нехай це залишиться загадкою. Дякую, Льоша. Прекрасний ранок у мене сьогодні, але ти мені його не зіпсуєш, тому що... Виклик прийнято! Тож, друзі, сьогодні буде неймовірний день, ми вас заряджаємо на позитив. Льоша вам більше розкаже про теми, на які ми сьогодні поговоримо. Найголовніше, що сьогодні буде дві солодкі теми, дві смачні теми. Я думаю... І це не брати мене до уваги. Не беручи мене до уваги. Боже, це було фантастично. Після цього я просто затикаю рота. Давайте перебивочку і починаємо наш ранок. Отож, перший наш день – це свято приємних несподіванок. Я вже зробила Льоші несподіванку, він вже здивувався моїм спіччем, моєю підводочкою до нашого ранку. Вже приємна несподіванка. Чому ні? Взагалі, я вважаю, що несподіванки приємні. Потрібно робити своїм близьким, друзям, знайомим, взагалі просто людям, аби дарувати радість дуже часто. Це дуже класно. От уявіть собі, хтось підходить до вас на вулиці, просто дає цукерочку, як Льоша в нас нещодавно в програмах робив. Це така приємна несподіванка, це така мінімальна якась приємність, і це так класно, це вже дарує гарний настрій. А якісь сюрпризи, а якісь романтичні штуки, а якісь... Це можна продовжити вічно. А давай це дуже поговоримо про романтичні штуки. Давай свій топ романтичних штук. Що? Давай, топ романтичних штук. В моєму житті? Нам всім цікаво. Ти вже сказав, що ти солоденька. Тепер ми краще будемо тебе пізнавати. Це він вирішив все-таки зіпсувати мені сьогодні настрій, я бачу. А що таке? Що тут таке? Боже, я тобі зараз прям так по топу не скажу. Давай я не буду розставляти, просто скажу, які були цікаві. Дійсно, ми ж культурні, ми не ображаємо нікого. Давай. Ні, суть не в тому, просто я... Просто, якщо ти це кого... треба сісти і подумати. Зараз у нас немає часу, я зависну на хвилин 5, і режисеру прийдеться поставити в мене таку штучку, яка думає над головою, розумієш? Це буде дуже довго. Хіба що ти будеш говорити про все, я буду думати. А я буду ставити штучку в тебе над головою, так? Так. Давай, ти хочеш найромантичніші штуки чи просто приємні? Ти сказала найромантичніші. Чи просто приємні якісь речі? Ти сказала найромантичніші. Найромантичніші? А даю зараз задні. Ні, я не даю задні, добре. Як даєш? Добре. Давай... Таке, що мені найбільше запам'яталося, напевно, щось таке наймасштабніше, що в мене було, це коли мене ввели кудись, куди я не знаю, куди вели мене, це було страшно, тому що я ще добре цю людину не знала, але якось я пішла. Звичайно, що ми говоримо про чоловічу стать. Мене вивели на дах будинку, і там, ну, всі ми знаємо, хтось скаже, що це банально, але для мене це було не банально тоді, та й зараз, в принципі, таке не часто відбувається. Там стіл, фрукти, ті гірлянди і красивий Львів нічний, вечірній, який світиться, дуже красиво було. Також ще було. Ну, ти не вважаєш зараз це за потрібним розповідати? Я зараз можу розповідати, але ми просто витратимо на це свій час. Наскільки ти загружаєшся, думаєш, всі ці деталі, щоб нічого не забути, така... Ой, все, давай тоді ти розкажи, давай тоді не найромантичніші, може, найприємніші якісь сюрпризи, несподіванки, несподівані моменти, несподівані повороти, які траплялися у твоєму житті. Ти стала зі мною світанки вісти. Ну, я скажу, друзі, що це було не несподіванка. Ну, як не несподіванка? Ні, ти був до цього готовий. Я морально себе підготовлював до того. Він цього хотів, друзі, я так скажу. Хто знає. А ти мені скажи просто про приємні несподіванки. Це було приємно несподіванка. Добре, скажи інакше, які пов'язані не з роботою. Та я живу на роботі.
Так що все. Бачите, він сам дає задні. Він не може. Це давай, не Леша. Чому просто... ти даєш задні? Давай, хоча б одну ситуацію, бігом. Просто я не знаю, що я люблю більше за цей немовірний канал. Давай бігом. Ситуацію мені. Бігом. Швиденько. То я зараз не згадаю. Але за кадром я обов'язково... Все, друзі, я думаю, що ви могли на нього образитись, тому що я це вже зробила. Що це таке? Мене вивів на один факт. Так. А, ну, будь ласка, і так ви що? Ні, я поділіться просто... з нами, Олексію. Шановна, я не зможу. Він знову мене назвав шановною. Таким тоном, щоб я все зрозуміла. Ні? Прям тоном таким? Все, ти не говориш? Ні. Добре. Тоді переходимо до наступного не дня, а теми. Я з Льошою вже поговорю після програми, і повірте, я йому дам причухана за те, що він нам не сказав. Але наступна наша тема – це, звичайно, наші сьогоднішні події, від яких не можна відійти, тому що вони нас супроводжують щодня і щохвилини. Але мене дуже тішить, що є люди, які їздять по Україні, навіть своєю творчістю якось об'єднують усі міста України, як то кажуть, об'єднують захід і схід, і хоч це вже сталося реально, але є ще люди, які досі десь в пошуку себе, так, у нашій країні, так скажемо. Незважаючи на це, є культурні десанти, вони себе так називають, які подорожують Україною, об'єднують міста, дають взяти кожному місту в тилу, так скажемо, України під свою опіку місто, яке було окуповано, яке окуповане досі. Це культурний десант і проєкт «Разом» на чолі з Колею Сірьгою. Всі ми знаємо, хто це. Музикант, співак, шоумен, учасник «Фабрики зірок», правильно, ведучий програми «Орел і Решка», комік, чому ні, він теж такий веселий хлопець, який просто, побачивши все, що відбувається з першого дня, мобілізувався, захищав Україну, одразу висловив свою чітку позицію. Чесно, я пишаюся, що в нас є такі люди, незважаючи на його співведучу. Пам'ятаєш Регіну Тодоренко? Вона була його співведучою. Так. Угу. У кожного, так. Ну, кожному своє, але бачите, я пишаюся, що є такі люди, як Коля, які дійсно знають, де вони виросли, де вони народилися, хто вони є, так? І що від свого рідного краю нікуди не дінешся, і усіх тих, хто стали запроданцями, ще колись згадається, звідки вони, але вже буде пізно. Вже пізно, в принципі. Тому давайте поговоримо про культурний десант. Вони завітали до одного з міст України, в них взагалі такий довгий маршрут, різноманітні міста. Ми поспілкувалися з Колею, що ж він нам розказав, що ж це за проєкт, давайте послухаємо у наступному сюжеті. Як ваші справи? Супер, поїхали. Як вже сказав Коля, я хочу заспівати пісню гурту «Нерви», яку я переклав на українську мову. Трек називався «Слишком влюблен», тепер він називається «Закоханий знов». Ваша підтримка. Ти зрозумій, потрібно мені тільки ти. Я дихаю лише тобі, не слухаєш мої пісні. Я живу, тримаю знов руку твою в своїй руці. І погляд твій на глибині нагадує мені про те, без тебе стану я ніким. То повернись і не дай мені вмерти. Напевно, закоханий знов, я знову бачу слухати стіна, питаю твою фото в альбомі, дивлюсь на тебе в тисячі раз. Проект «Разом»
Це проект, головна мета якого об'єднати схід і захід України. Ми починаємо з деокупованих міст Харківської області і директивно надаємо допомогу, допомагаємо налагодити такі, налаштувати мости гуманітарні, культурні, адміністративні, освітні між містами Західу і деокупованою Харківщиною. Тож, наприклад, Хмельницький бере на піклування місто Ізюм. Вінниця взяли Балаклію, Житомир бере Куп'янськ, Рівне бере Вовчанськ. І далі починається все, перша хвиля зі збору велосипедів, теплих речей, телефонів, музичних інструментів і книг. І дуже важливо, що у цьому акті не тільки важливі самі речі, скільки важлива форма, з якою подаються. Тому ми продумуємо, як це правильно подавати. Це, скоріш за все, будуть листи, які люди, коли будуть віддавати свою річ, будуть писати лист, може розказувати про те, як ця річ важлива для них, залишати свої зворотні контакти, тим самим вже налагоджувати контакти, можливо, листування з жителями деокупованої Харківщини. Тож я думаю, що дуже скоро в телеграм-каналах, в інформаційному просторі з'явиться вже інформація детальна, куди, як що нести. І, в принципі, ті, хто вже замотивувався, хто розуміє, що хоче нести, то буде дуже легко знайти. Також ми продублюємо інформацію в себе в інстаграмі, це інстаграм культурного десанту Cultural Forces. Було страшно, було незрозуміло. І одночасно з цим було відчуття несправедливості тотальної і просто знищуючи зсередині. Саме тому я пішов, мобілізувався. Більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів техніки та електроніки. Мойо! Ми переходимо до анонсованих смачних, солодких, неймовірних тем. У нас постійна рубрика «Солодкий світ», і сьогодні ми знову ж таки будемо говорити про топ, знову ж таки будемо говорити про солодке, знову ж таки будемо говорити про десерти, про те, що обожнює Олександра. І я признаюсь чесно, я не міг втриматися і не згадати твій один з улюблених рецептів. Він там теж є, тому що ми сьогодні говоримо не просто про топ, ми говоримо про найвідоміші десерти. І я не міг оминути саме той рецепт, який він буде, яким... Ти хотіла щось сказати? Ти говори, просто я ще запитаю тебе те, що по цій темі. Давай. Там немає Наполеону? Ні, там немає. Чому? Мені здається, що Наполеон один що... із найвідоміших таких і смачних так, десертів. Так, звичайно. Чи ти його більше до торта відносиш? Так, це є торт. А тут більше по-перше. Десерти? Так, а по-друге, це, знаєш, як Джокер. Угу. От Наполеон, от є перше місце, а є гран-прі. Угу. От для мене мій гран-прі – це Наполеон. Так. Єее! Знаєте, як цей звук? Продовжуй. Який звук? Ти не знаєш цей звук аплодування і цей звук захвату залу? Єее! Так, я так знаю. Єее! Переходимо до топу, дивимося. Любите десерти? Гадаємо, тут і думати не варто. Тоді ловіть наш топ-5 найпопулярніших десертів світу.
П'яте місце – фруктовий салат. Таку, здавалося б, просту страву подають навіть у найкращих ресторанах. У десерт додають трохи соку лимона, щоб він виглядав привабливо та апетитно. Готують салати із різних фруктів, оскільки рецептів приготування десерту дуже багато. Іноді страву не заправляють, пропонуючи людям насолодитися смаком фруктів із збитими вершками. Це найпопулярніший десерт, який має скуштувати кожна людина хоча б раз у житті. Четверте місце – ромова баба. Ласощі, поширені серед слов'ян, це щось на кшталт кексу. Приготовлений він із дріжджового тіста з додаванням родзинок. Для просочення десерту використовують ромовий сироп. Творцем цікавих ласощів став король Станіслав Лещинський, який уперше занурив кекси у вино, щоб вони не були надто сухими. Зараз рецепт приготування десерту трохи змінився, оскільки кухарі розробили власні хитрощі створення ромового сиропу. Третє місце – крем-брюле. У складі десерту, що відноситься до кухні Франції, є заварний крем, а також скоринка з хрусткої карамелі. Десерт вживають у їжу не тільки в охолодженому вигляді. У деяких ресторанах його поливають лікером, а потім підпалюють. У перекладі з французької мови назва ласощів означає «палені вершки». Друге місце – чізкейк. Ще один популярний та розповсюджений десерт, який присутній на кухні Америки та Європи. До його складу входять найніжніші сорти сиру, м'яке печиво та соковиті фрукти. Раніше для приготування чізкейку використовували сир, проте власник ресторану Арнольд Рубен змінив рецептуру, додавши до складу десерту сир вершкового сорту. Таке рішення і вплинуло на створення назви ласощів, які знайомі нам у наші дні. Перше місце – тірамісу. Десерт родом із Італії підкорив серця багатьох людей, які не проти поласувати смачненьким. Якщо перекласти його назву з італійської мови, то вона означає «підносити мене». Справді, цей повітряний та дуже смачний десерт здатний змусити забути про все, що відбувається навколо вас, оскільки тонкі грані його смаку викликають непідробне захоплення. Ось така смакота. Обов'язково спробуйте кожен пункт нашого топу, адже це того варте. Ну і наша чергова рубрика – це «Козацькому роду нема переводу». Ми вивчаємо в цій рубриці трішечки так історію України, видатних постатей нашої історії. І на черзі у нас неабихто, у нас Ярослав Мудрий. Це людина, напевно, про яку чули усі, я дуже на це сподіваюся, тому що це постать, яка зробила дуже багато чого для творення нашої історії. Це людина, яка заклала... Я не буду перелічувати, що, тому що вона зробила дуже багато. Вона, по-перше, зробила... Вибач. По-перше, вона зробила Україну таким... Київську Русь, ну, будемо говорити, але... Україну. Початки України, так? Правильно? Центром усієї Європи, я не побоюсь цього сказати, тому що і це людина, яка стала, як його називають, тестом Європи, тому що він побудував стосунки із різними країнами, державами на той момент. І уявіть, ну реально, як це круто, яка це мудра людина. В ті часи будувати все настільки, настільки чітко, настільки мудро, настільки розумно, щоб от твоя держава стала таким потужним. Потужним. Допоможи мені. Потужним та таким. Ну давай ще раз. Да. Це одно не згадаєш. Продовжуй. Та людина, яка розширювала кордони Київської Русі, та постать, видатна постать, яка дійсно робила це не з мечем, а робила це нормально, адекватним шляхом. Дивимося ще більше фактів, ще більше про цього неймовірну постать, цю неймовірну людину, цього неймовірного чоловіка. Великий князь Київський, князь Ростовський та Новгородський, під час правління якої Русь досягла найвищого розвитку. Він був сином Володимира Великого і полоцької княжни Рогніди, видатний державний діяч і політик. Період правління князя Ярослава Мудрого вважається епохою величі Русі. Саме в цей час Русь досягла зеніту своєї могутності і стала в один ряд із найбільш потужними європейськими державами. Ярослав розширював кордони Русі, активно займався будівництвом. При ньому побудовані золоті ворота, храм Святого
Святої Софії, так само, як і його батько, князь Ярослав розбудовував столицю. Князь також заснував і нові міста у віддалених куточках Русі, наприклад, Ярославль. Продовжив будівництво Змійових валів, розпочате батьком, і пересунув південні кордони Русі на річку Рось. Він зміцнював міжнародний авторитет держави, сприяв розвитку освіти і мистецтва, затвердив перший юридичний документ – збірник законів «Руська правда». Створив першу школу при Софії Київській і першу бібліотеку в Києві. Він зразок мудрого й успішного державного управлінця, реформатора, будівничого, просвітителя, пам'ять про якого живе вже майже 1000 років. Велич його діянь та їх значення для нас із вами важко переоцінити. Найсильніше це розумієш, перебуваючи в Святій Софії Київській, нашій національній святині, яка постала завдяки його старанням. Та князь щиро молився і просив благословення, де молилася його велика родина і нащадки, де зводили на престол наступних київських князів і вручали їм символи державної влади, підписували політичні угоди, приймали іноземних послів, проводили церковні собори, де відбувалися інтронізації митрополитів. Сповнений прагнення зміцнити положення Київської Русі у Європі, Ярослав сприяв одруженню своїх дітей із королівськими династіями Старого світу. Сам він у 1019 році узяв шлюб із дочкою норвезького конунга. Усі його діти одружилися з членами правлячих сімей континенту. Старший син Ілля – з дочкою датського та англійського короля Кнута. Другий син Ізяслав – з дочкою правителя Польщі Казимира Гертрудою. Святослав – з онукою німецького цісаря Генріха II. Всеволод – з візантійською принцесою Марією. П'ятий Ігор – з принцесою Німеччини Кунігундою. 4 доньки Ярослава – Єлизавета, Анастасія, Анна і Агата – стали королевами 4 країн – Норвегії, Словаччини, Франції та Англії. За широкі родинні зв'язки князі стали називати тестем Європи. Біографію Ярослава Мудрого вдало прикрашають цікаві факти, які характеризують життя та смерть князя. Після дослідження могили правителя виявилося, що він був кульгавим. У часи Київської Русі така вада вважалася серйозним каліцтвом. При цьому князь добре їздив на коні та вправлявся з мечем і щитом. Ярослав Мудрий мав велику власну бібліотеку. За свідченнями істориків, вона складалася з 1000 книг, але досі жодних слідів зібрання не збереглося. За деякими версіями, вона була викрадена Батиєм або увійшла до багатств Івана Грозного. Ярослав брав активну участь у справах церкви. За його правління була створена Київська митрополія, яка організаційно підпорядковувалася патріархові Константинополя. У 50-ті роки 11 століття були закладені перші руські монастирі – Києво-Печерська лавра, Софія Київська та Іренинський собор, які пізніше стали центрами культури та опорою християнської віри. Лідер нації та могутній володар однієї з найбільш розвинених країн Європи того часу. Творець історії України. Продовжуємо день смаколиків наш. Сьогодні у нас день гарбуза. Його готують по-різному. Він неймовірно поживний, корисний, але, правда, не для всіх. Зараз ми трошечки про це поговоримо. Але все ж таки ти куштувала гарбуз по-любому. Я впевнений в цьому. І одразу друге тобі питання. Ти любиш його більш як десерт чи більш як основна страва? В такому живому вигляді я його не куштувала. От ні кашу з гарбуза, ні просто там нарізаний гарбуз спечений, чи хто його як готує, пюре з гарбуза. Єдине, що я з нього, можливо, десь в дитинстві, але мені здається, що навіть в дитинстві ні. Хоча в моєї бабусі росли гарбузи, але чомусь я їх, можливо, мені прийдеться колись роздавати гарбузи, як колись дівчата. Ти знаєш цю? Знаю. Можливо, для цього вони мені знадобляться. Я їла насіння гарбуза. І далі, як воно? Насіння гарбуза. Ми його виймали з самого гарбуза, висушували. Потім в духовці так само не підпалювали, підсмажували. І насіння щолкали. Так, як? Смачно було? Звичайно, домашнє таке насіння. Корисне. Ну, я думаю, що так. Там багато користі. Не знаю, як в насінні. Наприклад. А в гарбузі дуже багато користі. Його радять лікарі вживати взагалі для покращення метаболізму, для виведення шлаків з організму. Він покращує шкіру, наскільки я знаю. Корисний як і для жінок, так і для чоловіків. Взагалі він містить дуже багато в собі корисних елементів, вітамінів. Тобто в нього дуже багато користі. Але як і користі, так і є в нього негативні моменти. Гарбуз не можна вживати деяким людям.
які мають деякі хвороби. Чому ти мене тролиш? Біда. Не можна арбуз вживати, звичайно, людям з цукровим діабетом, адже арбуз містить дуже багато цукру, що шкідливо впливає саме на таких людей. Так само, якщо це хвороби кишково-шлункового тракту. Дійсно так. Тому будьте обережні. І якщо ще є запальні процеси в області печінки та нирок? От ще таким людям не можна. Медицина просто йде за нами світ. І просто подивіться на Сашу. Це просто, мені здається, ще півроку, і можна до тебе на прийом записуватися. Да як до лікаря? Звичайно. Ні. Для цього є справжні спеціалісти. Я навіть не лікар-любитель, ні. Це абсолютно не моє. Я сама ходжу до спеціалістів, тому що в кожного своя професія, і кожен собі в своєму світі розуміння, так сказати. Не потрібно ходити до мене на прийоми. Як хочеш. Моя справа запропонувати, і моя справа запропонувати вам рецепт на сніданок. Що б ви думали? В день гарбуза ми знайшли рецепт дійсно крутої страви з гарбуза, яку дуже швидко і дуже смачно можна зробити. Який це рецепт? Записуйте. Задумались, що приготувати сьогодні на сніданок? У вас є гарбуз і яйця? Ні слова більше. Готуємо оладки з гарбуза. Очищуємо наш гарбуз від шкірки і насіння. Далі натираємо його на дрібній терці. Додаємо яйце, цукор і трішки ванільного цукру для більш виразного смаку. Наостанок додаємо дрібку солі і все добре перемішуємо. Далі черга за сметаною. Додаємо її до нашої начинки і перемішуємо все до однорідної маси. Кладемо розпушувач та частинами додаємо борошно. Добре все перемішуємо. Переходимо до смаження. Рясно змочуємо сковорідку маслом і викладаємо наші майбутні оладки. Спочатку готуємо їх під закритою кришкою до золотавої скоринки. Далі перевертаємо і досмажуємо оладки без кришки. Викладаємо нашу страву на паперові рушники. Ось такі жовто-гарячі оладки в нас вийшли. Спробуйте, це дійсно смачно. Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів техніки та електроніки. Мойо! Отож, такий прикольний рецепт нам запропонували. Обов'язково треба спробувати його приготувати. До речі, з гарбуза можна робити не лише їжу. Скоро у нас Хеллоуін, всі ми це знаємо. Хеллоуін. Як? До речі, як правильно наголос? Хеллоуін? Чи Хеллоуін? Як тобі більше подобається, так і називай. Якщо ти знаєш, як правильно? Ну от прям точно. От як американці говорять на це свято. Як я чув Хеллоуін? Хеллоуін, на першу. Я взагалі вже бачила в інстаграмі ці відео. Навіть в Лондоні. Моя знайома зараз знаходиться в Лондоні, і вона знімала просто, заїхала в райончик, де от суто своїх пускають. Знаєш, там не дозволено просто туристам сильно ходити. Вона з кимось там місцевим зайшла. І вона знімає ці всі будинки. Будинки, які не закривають на замок, будинки, де машини залишають відкритими, де немає парканів. Оці всі, знаєте, з фільмів, оцих, які ми всі знаємо. І там вже все готово до Хеллоуіна. Там просто, друзі, я не знаю, от в нас так це не розповсюджено, у нас більше заклади прикрашають, а там ці будинки, це просто якісь витвори мистецтва, там настільки круті декорації, просто в будинку звичайному, де живуть люди. Це просто неймовірно. Я не можу вам це передати словами, але я була вражена. Те, що ми колись бачили у фільмах, це дійсно правда, і люди так живуть. І це прикольно. До речі, до чого я почала з гарбуза? Ми ж там вирізаємо так само на Хеллоуін різні мордашки різних монстриків, різних таких злих тиквочок, гарбузиків або добрих по-різному. І всередину вставляємо свічечку і такий класний підсвічник. Я, до речі, ти колись робив такого гарбузика? Я кожен рік роблю. Кожного року? Так. Я не кожного року, але я теж робила його. Пам'ятаю, він у мене вийшов не дуже прекрасний, тому що ти знаєш, що з малюванням, вирізанням у мене таке собі. Але він був по-своєму оригінальний. Яка різниця, яким він вийшов? Це ж Хеллоуін. Найголовніше, що він є, правильно? Звичайно. Так. Добре, далі ми поговоримо про також таку містичну тему, як і Хеллоуін. Можу Хеллоуін віднести до містики, чому ні? Гороскопи.
Льоша, як думаєш, що тобі віщують сьогодні? Я думаю, вже з твоїм масажем треба перестати просто мріяти. Знаєш, коли перестаєш мріяти, воно само до тебе приходить. Добре. Перестань думати про масаж, можливо, він сам до тебе прийде. Добре. Домовились. Я не буду більше думати про масаж. Добре, що ти хотів би інше побачити в своєму гороскопі? А про що ще можна думати і мріяти? Ну не мріяти, просто от чого тобі не вистачає у сьогоднішньому дні? В сьогоднішньому дні ідеально все. Так? Так. Ну добре, тоді можливо гороскоп щось тобі все ж таки порадить, що тобі додати у твій сьогоднішній день. Так підсолити твій сьогоднішній день, чи навпаки, навпаки підсолодити. Побачимо, що тобі порадять зірки, слухаємо уважно свої гороскопи. Овен, навчіться відстоювати свої особисті кордони, бо іноді оточуючі можуть сприйняти вас як жертву. Телець, упертість ще ніколи не призводила до чогось хорошого. Проявіть дипломатичність, щоб вийти з будь-якої ситуації переможцем. Близнюки, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Чули про таке? Тоді ноги в руки і починайте діяти. Рак, вам рекомендується присвятити сьогоднішній день своїй родині. Робота не вовк, в ліс не втече. Лев, удача супроводжує сміливих. Кому, як не вам, сьогодні довести всьому світу свою перевагу. Діва, будьте уважнішими до дрібниць. Ви можете ні звідки отримати дуже цінну інформацію, яка в майбутньому вам стане в нагоді. Терези, астрологи не радять вам сьогодні підписувати важливі документи, бо є ризик нарватися на шахраїв. Скорпіон, постарайтеся налагодити контакт із людьми, з якими ви давно в сварці. Стрілець, зірки гороскопу рекомендують вам взяти всю свою волю в кулак і почати діяти. Успіх приходить тільки до тих, хто багато працює. Козиріг, присвятіть час відпочинку, тому що від вигорання ніхто не застрахований. Водолій, у вас все буде добре, просто пливіть за течією. Риби, займіться якоюсь творчістю, це допоможе вам перезавантажитися, надихнутися, відпочити і набратися сил. Ось такий наш ранок від Ярослава Мудрого до солодкого гарбуза, до гороскопів і трішечки медицини так само від Олександра. І, звичайно ж, добрих справ від культурного десанту. Це було чудово. На цьому наш ранок підходить до свого завершення, а побачимося з вами ми вже завтра о 7 годині ранку. До зустрічі!